прийшли сюди на площу, просто щоб побачив офіційний Київ, що не тільки в Києві, а й в інших містах України, а наразі це і Львів, і зараз виходить Дніпро, Тернопіль, Полтава, Чернігів та інші міста України, де збираються подібні акції протесту проти, як на наш погляд, повної капітуляції України в російсько-українській війні під назвою «Формула Штайнмайєра».